У рамках легалізації праці та попередження порушень трудового законодавства Головне управління Пенсійного фонду України в Полтавській області вже тривалий час активно співпрацює з соціальними партнерами. Це органи податкової служби та управління Держпраці. Вже не перший рік працівники Пенсійного фонду, використовуючи відомості реєстру застрахованих осіб, тримають під контролем ситуацію на ринку праці та щомісячно інформують партнерів про ознаки використання праці неоформлених працівників. Упродовж минулого року для вжиття відповідних заходів реагування до управління Держпраці направлено матеріали про ознаки використання праці неоформлених працівників та можливих порушень законодавства по 4400 тисяч страхувальників, до Державної податкової служби по 1800 платниках. На підставі інформації, наданої Пенсійним фондом, управлінням Держпраці проведено 435 перевірок та задокументовано порушень у 361 страхувальника.